Всі читання зосереджують нашу увагу на слуханні Бога. Всі читання наші сьогодні. В першому читанні ми чули, як молодий Самуїл чує своє ім'я. Самуїл, Самуїл. Він йде до свого наставника, ти мене кликав, той каже, ні, йди спати. І так три рази. Потім наставник зрозумів, що це Господь до нього промовляє, кличе його по імені і навчив його. Якщо ще раз почуєш, то піди і скажи, говори, бо слуга твій слухає. Говори, бо слуга твій слухає. Потім псалом ми співали, приходжу Божу виконати волю. Приходжу, Божу, виконати волю. А потім в Євангелії бачимо, як Ісус ранком встає, встає зарано, ще сонце не піднялося. Так описує євангеліст Марко, що вставши вранці ще до світа, я подивився, до світа у нас о 8:00 вже так виткуся, то це о 7:00 треба встати, може о 6:00. Щоби вийти і попрямувати в пустинне місце. Дуже цікаво, що ті, які сьогодні теж говорять про цю ранкову молитву, говорять, дуже важливо встати так, коли ще інші сплять, коли ще світ спить, щоби вийти шукати, шукати зустрічі з Богом, шукати зустрічі з Отцем. Шукати зустрічі для того, щоб почути, що мені робити, для чого я є в цьому світі. Для чого я є в цьому світі. Яка моя місія. Якщо подивимося на Ісуса, ми маємо такі дві картини, дуже чіткі його молитви. Перша – це коли він виходить на пустиню після хрещення, знову на пустиню дух його вивів. І це молитва, коли приходить диявол і пропонує йому різні речі. Приходить і говорить, якщо ти син Божий, то давай зроби з каменя хліб, накорми всіх. Сьогодні в Євангелії ми чуємо, все місто прийшло перед двері. Каже Петро, всі тебе шукають. Для чого тебе шукають? Для чого я вам? Нащо я вам? Щоб я виконав вашу волю? Ні. Я вашу волю не буду виконувати. Я буду виконувати волю Отця. Каже Ісус, я коли собі цю сцену представляю, я під враженням великим. Представляю собі всіх цих людей, які принесли своїх хорих і біснуватих. Петро каже, всі тебе шукають. А Ісус говорить, ідімо в інші місця, до сусідніх сіл та міст, щоб і там я проповідував, адже на те я прийшов. На що я прийшов? Приходжу, Боже, виконати Твою волю. Приходжу, Боже, виконати Твою волю. І, брати і сестри, це все, чого нас вчить Ісус, по ідеї. Це центральне місце нашого життя. Боже, слухаю Тебе, яви мені себе, яви мені свою волю. Яви мені свою волю. А Він являє, Ти мій улюблений син, Ти моя улюблена донька, я люблю Тебе. Іди і неси людям цю правду, що я люблячий Бог, щоб вони прийшли до мене і почули, що я їм говорю. Знову ж, це дуже просто. Знову ж, все дуже просто, а водночас воно таке складне. Ми розпочали з вами цей період рядовий, який ми його називаємо рядовим. І перший тиждень ми кожну літургію нашу
починаємо такою молитвою: Господи, здійсни милостиво прагнення народу, який молиться до Тебе, дозволь йому побачити, що належить чинити. Тобто покажи, Боже, що мені чинити, і дай йому сили для виконання побаченого. Тобто, чого прагне народ Божий? Боже, яви мені, що мені чинити, і дай мені силу це виконати. І тоді ми не розказуємо, що робити іншим, і ми не робимо, що хочуть інші, якщо це не від Бога. Тому наші зусилля потрібно вкласти в те, щоб навчитися знову і знову вчитися, або знову і знову повертатися до цієї практики. Її потрібно засвоїти, кожний рано виходити в пустинне місце, щоб чути, що Господь сьогодні говорить до мене. Оце місце боротьби навіть в мене. Пізно піду лягти спати, а так вже встану, щоб зуби помити, там трошки помолитися і побігти робити все те, що інші хочуть. Або все те, що я маю зробити. А хто тобі сказав, що ти сьогодні маєш робити те саме, що ти говорив вчора? А те, що ти робив вчора, то чому ти це робив вчора? Хто тобі це сказав робити? Чию волю ти виконуєш? І найсумніше те, що ми можемо дуже багато ніби добрих речей робити, але виконувати не Божу волю. Тому що коли ми виконуємо Божу волю, в нас має бути впевненість. Це впевненість, ясність. Я на це прийшов. А щоб мати впевненість, це місце боротьби. Це потрібно ранком вставати на молитву, слухати, що Господь говорить до мене сьогодні. Може Він сьогодні говорить: вийди з цього міста. Іди в інші міста, залиши цю роботу. Рухайся згідно з тим, що ти чуєш від мене. Це найважливіше, щоб ми цього навчилися. Слухати, що Господь говорить до нас, що Отець говорить до нас. Бо тоді буде в нас оце почуття впевненості. Я знаю, хто я, і я знаю, для чого я. Бо я слухаю, що Господь мені говорить. Просимо Духа Святого, щоб ми загоріли цим бажанням, яке від Нього походить, щоб шукати голос Отця, стосунок з Ним, щоб бути в цьому витривалим.